Warner Vision Film та Tapestry Film представляють. Фільм Люка Берковічі. У головній ролі Гаррі Б'юзі. Ланцюг. Постановка Люка Берковічі та Сема Бернарда. Поліція, не рухатись. Тримай руки так, щоб я їх бачив. Швидко, тримай руки так, щоб я їх бачив. Я хочу знати, де зараз Карлос. Хто це? Хто це? Рон, перевір у ванні. Навіть не думай поворухнутись. Говори зі мною англійською, говори зі мною англійською. Нікого немає, нікого немає. Я рознесу тобі голову. Де Карло? Швидко! Ти поглянь на цих типів! Що це за хлопці? Чорт забирай, Френк! Тримай їх! Де Карлос? Я нікуди не піду, доки ти не скажеш, де Карлос. Забери пістолет! Він продавець зброї. Чорт забирай, спокійно! Кажи мені, де він? Френк, заради Бога! Заради Бога! Що? Він консул Ізраїлю, замовкни! Хто? Ось! Чорт забирай. What? Що? Це ніби спіймати свою тінь, чи не так, Френк? Тепер зрозумів, тобі мене не спіймати. Покидьок. Я спіймаю тебе, навіть якщо це буде останнє, що я зроблю в своєму житті. Не забудь це. Через 6 місяців. Поліцейський детектив мало не створив міжнародний скандал, коли він помилково вірвався у готельну кімнату і зчинив напад на високопоставленого ізраїльського офіційного консула. Президент був змушений особисто вибачитися перед ізраїльським урядом. Тобі пощастило, що ти ще не прибираєш вулиці, чортів дурень. Я можу закрити очі на те, що ти п'єш, але не на це. Послухай, Френку, Карлос для тебе більше не існує, все скінчено. Френку, нам було добре працювати разом. Вибач, але я не можу тобі допомогти. Я маю на увазі, що більше не можу з тобою працювати. Це була твоя помилка. Я більше так не можу. Я не буду змагатися із Карлосом. Що трапилося з моїм чоловіком? Це ніби спіймати свою тінь, чи не так, Френк? Тепер зрозумів, що тобі мене не спіймати. Покидьок, я спіймаю тебе, навіть якщо це буде останнє, що я зроблю в своєму житті, затямив? Honey,
Люба, Веракрус – це старе портове місто. Воно розташоване серед джунглів. Знаєш, тут біля дороги навіть макаки живуть. Це дивно, Френк. А ще папуги, вони літають з граями. Червоні, блакитні, зелені. І співають пісні про любов. Єдине, чого я хочу, це гарячу ванну. Давай підемо у ванну вдвох. Веракрус, тобі тут подобається? Але, Френк, чому саме тут? Ми могли поїхати на Гаваї, на Багами, Таїті. Тому що це історія, ось чому. Сюди Кортес привіз усе своє золото, що він отримав після знищення цивілізації ацтеків в 16 столітті. Він завантажив усе на кораблі і перевіз в Іспанію. Знаєш, чому я привіз тебе сюди? Щоб розкрити наші серця і щоб ти знову в мене закохалася. Чарівно. Френк, мабуть, ти правий. Це ти про що, Люба? Я думала про те, що ти сказав. Відкрити наші серця. Мабуть, ти правий. Я була стервою. Це справді так. Я вважала тебе ідіотом. Мені здавалося, ми їдемо на край світу. Ти вважаєш, що це край світу? Ні. А що ж тоді? Ну, я б сказала краще, ніж... Дістати попиці? Ні, я не це хотіла сказати. Ні, це ти завжди так кажеш. Гарно, чи не так? Що? Так? Так, це нагадує мені Нью-Йорк. Френку, чому б нам не поїхати на екскурсію, що пропонують у готелі? На цьому маршруті багато цікавих місць. Екскурсії, екскурсії, ще екскурсії. Френку, погляни на того хлопця. Як ти гадаєш, що він каже? Не знаю. Все гаразд, ходімо. Що це за красуня в об'єктиві? Це Пірс Сан-Педро. Я не знайшла його в жодному довіднику. Тому що його там немає. Знаєш, скільки сотень тонн манго відвантажується з цього порту кожен рік? Ні. Чудово. Ходімо. Френку? Френку, ти йдеш? Де вони? Хто вони? Дельфіни та літаючі риби, що живуть у цій затоці. Коли приходять американці, то вони випливають привітатися з ними. Френку, що ти говориш? Чорт. Мерзотник. Ти привіз мене в цю діру, щоб стежити за своїми покидьками? Ні. Забирайся. Я повинна була розлучитися з тобою, як і збиралася, а не дозволяти тобі принизити мене знову. Таке ж багно. Країна інша, але багно таке ж. Мені набридло бути другим номером, Френк. Елен. Елен! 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 Вибачте, добрий день. Я шукаю приятеля, його звуть Карлос. Ви його знаєте? Я з вами розмовляю, сер. Мені потрібна ця інформація. Мабуть, ви не знаєте, з ким маєте справу, тож дозвольте відрекомендуватися. Але спочатку забери своїх хлопців, якщо не хочеш неприємностей. Мене звуть Френк Морсі. Навіщо ти напав на тих чоловіків? Дурниці, я й пальцем нікого не торкнувся. Що сталося з Карлосом? Ті люди ніяк не пов'язані з Карлосом. Послухай мене.
Я ризикнув усім, що мав. Нарешті я наблизився до нього і не збираюся дозволити йому зникнути у джунглях, як змії. Щось кумедне? Може розповісте, чому вам так смішно? Я цього не замовляла. Це він замовив. Сподіваюся, ви не вважаєте це недоречним. Я помітив, що ви одна. Я хочу побути на самоті. А якщо ви передумаєте? Ні, не передумаю, дякую. Вибачте, що потурбував. Я сам. Дякую. Ні-ні. Ви місцевий? Ні. Але часто буваю тут у справах. А ви? Ви тут одна? Так. Я тут одна. Чудово. Вам тут подобається? В усякому разі, краще, ніж отримати опіку. Мені це подобається. Подобається. Отже, за краще. Капітане, я знаю, я назавжди був щирий, але я мало не спіймав його. Френк, закрий рота і послухай. Тебе усунено від справи. Що? Ти мене чув. Я не зміг тебе захистити. Я не знаю, що ти там накоїв, але Держдепартамент у мене на хвості. Що з тобою коїться? Карлос тобі не по зубах. Хіба ти цього ще не зрозумів? Цього разу я найближче до нього. Я ніколи так до нього не наближався. Дозволь мені закінчити це. Ти знову пиячиш, Френку? Ні. Ти мене не слухаєш, Френку. Тебе звільнено. Я більше не можу тебе захищати. У тебе немає більше друзів. І це не все. Про тебе ніхто навіть чути не хоче. Господи, Френку, забирайся звідти. Це жахлива країна. Люди там просто зникають. Ти слухаєш мене, Френку? Френку! Я ніколи не підходив до нього так близько. Дозволь мені заарештувати його. Дозволь мені скінчити це. Зачекай, капітане. З'єднайте з 700-м. 700-й. Ні, не треба сповіщати.
Ні, вибач, вибач. Що трапилось? Я збрехала тобі. Я тут не сама, я з чоловіком. Я знаю. Я теж маю тобі дещо сказати. Мене звуть Карлос. Покидьок. Відпусти мене. Не турбуйся. Я не завдам тобі шкоди. Зроби мені послугу. Перекажи Френкові, що ти мене бачила. Добре? Знаєш що? Скажи сам. Скажи сам. Ви варті один одного. А ти думав, хто? Я все ж таки спіймав тебе, покидьок. Іди на сюди. Маніяк. Зараз усе вибухне. А що там? Порох та пластикова вибухівка. О, чорт. Okay.
Що коїться? Твої приятелі не знають, хто ти такий? Що ти, чорт забирай, кажеш? Той вантаж був призначений для бунтівників, так? Так. Чудово, а ось і вони. Ні. Ні. А хто ж тоді ці хлопці? Спробуй вгадати. Уряд? Це була велика помилка. Я офіцер поліції. Я полковник Кортес, комендант цього табору. Вас звинувачено у шпигунстві та у злочинній діяльності проти держави. Ви всі повинні працювати 18 годин кожного дня. Втеча неможлива. Спроба карається смертю. Це все. Іди сюди. Стоп! Стій. На ногах. Джентльмени. Всі ми повинні допомагати один одному. Тепер добре? Рухайтеся. Ідіть. Джентльмени, джентльмени. Вибачте, але повинен вас розчарувати. Працюйте старанніше. Каміння, джентльмени. Каміння. Я десь бачив його раніше, цього полковника. Я знаю. Я бачив його у новинах. Він був командиром загону смертників в Ель-Сальвадорі. Як ти вважаєш, що він тут робить? Мабуть, ти не такий вже й дурний, як здається.
Спочатку я, а потім ти. Увага! Що це? Ти не хочеш їсти? Принеси мені щось. Я вже бачив його раніше. Нещасний покидьок. З твоєї їжі усе гаразд. It's good. Добре. Nothing wrong. Усе гаразд. There must not be ніяких голодувань. Їж. I will not allow. Я нікому не дозволю голодувати. Man to starve. When there is enough. Навіть тим, хто мені подобається. Ти повинен їсти. Я наполягаю на цьому. Наполягаю. Лайно. Подбайте про нього. Нехай це буде наукою для усіх вас. Покидьок. Готові? Зброя? Цілься. Перерва. Пустіть собак. Що за лайно? Однієї чашки досить, щоб утримати чоловіка півдня. Так хто це буде? Ти? Чи ти? Або ти розділиш це з усіма. Зовсім непогано.
Ідіот, це усе через тебе. Ти сам це зробив. Але звинуватять тебе. Мене? Але я нікого не бив. Якби ти залишився в Бостоні, то ми б не мали цих проблем. Це ти порушив закон. Це просто перевезти твою зброю в Нью-Йорк та Лос-Анджелес. Я знаю, що кажу, але це не повинно статися в Бостоні, доки я тут. Чорт забирай, ти такий байдужий. Ти й гадки не маєш, як страждають ці люди. Вранці ти помреш. Поміркуй над цим уночі. Я повинна бачити його зараз. Вибачте, містер Леві. Ні, все гаразд, Бобі. Місіс Морсі, сідайте, будь ласка. Я можу вам чимось допомогти? Може, кави або... Я хочу знати, де мій чоловік. Зовсім нелегко дістати інформацію в місцевій поліції. Містер Леві, якщо ви хоч що-небудь знаєте, то кажіть. Якщо ви не скажете, я знайду когось, хто що-небудь знає. Ми отримали повідомлення 2 години тому, але не мали часу його перевірити. Виглядає так, ніби вашого чоловіка викрали революціонери СФВ. Екстремісти правого крила ведуть війну проти повстанців. Тож витягніть його. Боюся, це не так легко. Зважаючи на теперішні умови, коли йде війна між повстанцями та урядом, все зараз трохи складніше. Ми повинні бути обережними. Дуже обережними. Це означає, що мій чоловік у безнадійному становищі? Ми такого не казали. А ти хто такий, чорт забирай? Ніхто. Тебе це не обходить, навіть якщо я тут. Ходімо. Я очам своїм не вірю. Цього не станеться. Дивись, куди ти нас втягнув. Замовкни. Та пішов ти. Доброго ранку, джентльмени. Б'юсь об заклад, у дитинстві тебе лупцювали. Та залиште ви цей чортів ланцюг. Починайте. Готуйся до зброї. Все ж таки мені не вдалося тебе засадити. Заткни пельку і помри як чоловік. Я ненавиджу тебе, покидьок. Ну, вперед, стріляйте, ось сюди, сюди. Цілься. Прямо межі очі. Стріляти їх. Thank you.
Там джип. Поїхали. Поїхали. Ліворуч. Замовкни, я веду. Але нам потрібно на схід, якщо ми хочемо звідси втекти. Я знаю, що роблю. Розвертайся негайно. Заткни пельку, я веду. Розвертайся на схід. Дивись, дивись. Дивитись треба, куди їдеш. Що тепер будемо робити? Майже втекли. Якби ти не розбив машину. Замовкни. Сам замовкни. Чорт. Так, так, голосніше. Нехай вони довідаються, де ми. Добре. Підіймайся та ходімо. І ти куди? Ходімо. І куди ж ми підемо далі? Куди далі? Їх немає серед ув'язаних. Мабуть, вони загинули. Знайти їх. Полковнику, ми знайшли їхній джип, але їх самих тут немає. Шукайте, вони десь неподалік. Уперед! Послухай, чи не можна обрати легший шлях? Не базікай, лізь! Ти ще там? Так. Давай, лізь. Почекай. Почекай. Зроби щонебудь. Замовкни. Ну, давай. Лізь уперед. Тягни ланцюг. Oh!
Давай ще трохи. Ще трохи. Ну ж бо. О, Господи, ще б трохи і ми... Дай, ну сюди, чорт, забирай. Дай сюди. Вогонь! Вогонь! Припинити вогонь! Відшукайте трупи. Добре, але навряд чи вони живі. Я хочу бачити їхні тіла. Добре, полковнику. Ти живий? Ти можеш рухатися? Так. Ходімо. Ходімо. Ні. З мене досить. Я з тобою не піду. А вже ж, цей ланцюг зараз просто зникне. Що вважаєш, що це так весело? Тепер ти маєш справу зі мною. Смішно? Ходімо. Нікого немає. Полковнику, ми їх не знайшли, але тут повно повстанців. Шукайте. Як, скрізь? Скрізь, ідіот. Обшукати весь район. Виставити патруль. Ви залишаєтесь тут за головного. Але я керую табором. Це не моя робота. Твоя робота – виконувати всі мої накази. Мені начхати на те, що ти кажеш. Усе скінчено. Чому б нам не випити води? Тому що тебе знудить. А я все одно вип'ю. Я без води жити не можу. Треба знайти воду. Нам потрібна вода. Ти чого витріщився? Чого ти так на мене дивишся? Що ти робиш, Карлос? Не треба. А ось і вечеря.
Ще далеко до річки. Далеко. Ми що, так і будемо бігти увесь час? А краще, щоб нас спіймали найманці Саліра? Ти б цього хотів? Я б зараз хотів гамбургер. Коли я був малий, мені казали, що американці слабкі. Нюні та до того ще й тупі. Але цьому я ніколи не вірив. Гарний хлопчик. Але зараз вірю. Ти хочеш сказати, що я слабкий і тупий? Оближ. Зараз я так тобі дам у пику. І що тут смішного? А ти що, не розумієш? Усе це кумедно. Ми тут разом. Яка іронія. Тихо. Стій. Не рухайся. Це сім'я змії, яку ти вчора з'їв. Вони бажають помсти. Тихо. Усі 15 поколінь змії, яку ти знищив, знають, що це ти вбив її і з'їв. Але ти теж її їв. Швидше, ворушіться. Чортові солдати, не звертайте уваги на змій. Рухайтесь. Вони вас не вкусять, ворушіться. Ворушіться! Вона мене вкусила. Нарешті скінчилося наше партнерство. Жартуєш? Це все, що ти можеш робити? А вже ж. Не треба було довіряти зміям. Усе буде гаразд. Як ти міг висмоктати це лайно? Ротом. Ходімо. Thank you.
Будь ласка, допоможіть моєму товаришу. Дуже прошу вас. Змія. Його вкусила змія. Ти в Лос-Мертос. Ти Карлос. А це означає, що це моя зброя підірвалася на річці. Так. А це, виходить, той американець, завдяки якому ти маєш стільки неприємностей. Так ви обоє маєте дуже гарну репутацію. Але він помирає. А ти мені винен. Очевидно, від покійника я нічого не отримаю. Послухай, ти отримаєш і свої гроші, і зброю. Але зараз помирає мій товариш. Товариш? Оце так. Він твій товариш? Так. Як виглядала змія, яка вкусила його? Невелика така. Сіра. Сіро-зелена. Тоді вважай його небіжчиком. Але ж я висмоктав яд. Тепер на усе воля того, хто наглядає за нами усіма зверху. Тримай. Це їжа і вода. Більше ми не можемо нічого для тебе зробити. Ось іще це. Нехай буде мир із тобою. Френк. Френк. Не мовчи, Френку. Ти навіть не уявляєш, яка тиша навкруги, коли ти не репетуєш. Ти і справді щось дуже мовчазний, товаришу. Мій товариш. Товариш. Я тебе назвав товаришем. Це тебе не дивує? Послухай, я знаю про тебе більше, ніж твоя рідна мати. Тому що я так вирішив. Я повинен знати все про своїх ворогів. Я знаю, що ти їси, що п'єш, які книги тобі подобаються. Немає жодної дрібниці, якої б я не знав. Іноді я відчуваю, ніби ми з тобою якось пов'язані. Ніби ми брати. Каїн та Авель. Мені подобається принижувати тебе. Я б дуже хотів побачити твоє обличчя тоді в готелі у Бостоні. Також я знаю, що у тебе неприємності із дружиною. І з твоєю гарною дружиною. У той час, коли ти розшукував мене, я мало не спокусив твою дружину. Мені це сподобалося. Мені дуже сподобалося, якби я таке зробив з тобою. Тому що я одержимий тобою. Все, що завгодно, аби насолити тобі. Навіть убити.
Я мріяв вбити тебе власними руками. Ось так. За тебе. За тебе, Френк Морсі. Я ненавиджу тебе. Я завжди тебе ненавидів. О, Господи, я так дивно почуваюся. Дуже дивно. Дуже. Ти повинен був померти. А вже ж. Де ми? Можеш рухатись? Дай хоч подих перевести. Радий тебе бачити. Тримай. Звідки це? Їж мовчки. Я знаю, ти врятував мені життя. Дякую. Ось кому дякую, зрозумів? А вже ж. Коні. Що? Я бачив у вісні коней. Що? Ти впевнений, що ланцюг достатньо довгий для цього? Ні. Добре. А що, як танк поверне? Не поверне. Добре. Ти впевнений? Замовкни і лягай. Ти, мабуть, правий. На все добре. Що трапилось? Hey! Що коїться?
Це шматки від одягу ув'язаних. Що? Зміїне кубло. Повинно щось бути. Вони не могли зникнути. Я хочу, щоб ви їх знайшли. Мені байдуже, скільки людей вам потрібно і скільки часу, але я хочу, щоб ви їх знайшли. Полковник, вирушаємо. Уперед! Що ти робиш? Тупий покидьок. Вважаєш, ти сам виберешся? Карлос, я б радив ще подумати. Ти заблукаєш і не знайдеш їжі. Залиште його. Сідай. Будь ласка. А де твій товариш? Я не розумію, про що ти. І хто ти такий? Другий, де він? Ми посварились. Знаєш, він на сонці перегрівся. Ну, ти мене розумієш. Але ти повинен був померти. Я знаю. Американський поліцейський. Ув'язнений втікач. Що ж нам з тобою робити? Я впевнений, за твою голову призначена винагорода. У чому тебе звинуватили? У шпигунстві? Шпигун! Немає нічого гіршого, ніж шпигун, якого спіймали. Я впевнений, що всі бажають бачити тебе мертвим. Навіть ті, кого ти вважаєш друзями. Ти вигнанець. Такий же бунтівник, як і ми. Але я американець. Мене усі поважають, я детектив, у мене є дружина, будинок. Я не порушую законодавство і сплачую податки. Знайшов чим пишатися, чому б ні? Я не знаю, навіщо тут шпигун. Але я впевнений, що дізнаюся. Ти будеш моїм гостем. А якщо спробуєш втекти, мої люди тебе уб'ють. Принесіть їжі та води моєму гостю.
Дякую. Що сталося? Цей хлопчик, Люк, він помирав. Ми не могли його врятувати. Знаєш, що він каже? Знаєш, він назвав тебе цілителем. Що скажеш, американець? Ти святий. Цілитель. Збирайся, ми вирушаємо. Якісь проблеми? Я не знаю. Якщо хочеш, я можу допомогти. А чому ти хочеш це зробити? Набридло бігти. Ось чому. Ну, як хочеш. Добре. Але тільки спробуй утекти. Так. Ти б не міг потримати. Я тебе зараз пристрелю і залишу шакалам. Салір хоче тебе порішити, а я не хочу тягати за собою небіжчика. Але хоч спробуй утекти, і я пристрелю тебе. Зачекай. Я хочу відпочити. Ані руш.
Так, так. Хто це в нас тут? Офіцер військового уряду. І найманець, без сумніву. Ти знаєш, хто я такий? Ще раз мене образиш, я випущу тобі кишки. У нас повідомлення для твого начальника. Ти побачиш. Смерть буде довгою та болісною. Мурахам це сподобається. Вони жруть усе. Ти повинен мені допомогти, Френк. Так буде з кожним, хто стоїть на шляху революції. І перекажи іншим. Перекажи Саліру. Тепер тікай. І перекажи їм усе, що ти тут бачив. Перекажи їм, що їх чекає. Ходімо. Ми і так втратили багатько часу. Ми ж не можемо його тут залишити. А чому? Тому що він мій товариш. Він мій брат. Ти проти мого рішення? Я проти твоєї мети. Що коїться? Що коїться? Краще скажи мені, чому вони сміються. Ти весь у багнюці, проте я радий тебе бачити. Я теж покидьок. Ми повинні вирушати. Знаєш, я вважав це кінець, коли вони почали обливати тебе медом. Я справді так вважав. Я радий, що тобі сподобалося. Мушу зауважити, інколи мені подобається, коли ти страждаєш. Нам іти ще приблизно годину до аеропорту Ла-Паз. Мій брат там працює, я замовив квитки до Веракрузу для двох своїх соплемінників. Для нас? Але ж поблизу жодного телефону, як ти це зробив? Радіотелефон. Ми бунтівники, але не дикуни. Веракруз. Що скажеш? Це краще, ніж дістати попиці. Ти куди? Ти що, мій опікун? До туалету? Ваші квитки. Ваш багаж. У мене таке враження, що ти вже це колись робив. Так, багато разів. Добре. Щасти вам обом. Було приємно з вами спілкуватися. Хочу подякувати тобі за все, що ти для нас зробив. Щасти тобі. Щиро дякую. І я ніколи цього не забуду. Отже, утекли. Що ти робиш, чорт забирай? Після всього цього? Після всього, що ми пережили разом? Дістати попиці. Де ти це чув? Я не знаю. Звідки ти повертався, коли я бачив тебе вночі біля готелю? Що ти там робив?
Ти вважав, твої мрії здійсняться? Отже, тепер я пригадую, я марив. А ти розповідав мені про мою дружину десь у темній печері. Я усе дуже добре чув. Я тобі зараз шию зверну. Ні, ти нічого не чув. Покидьок. Я думав, звідки тобі відоме це слово? Ти сказав покидьок? Що ще ти вкрав, окрім нашого словника? Що ще ти з нею зробив? Що ще? Чорт забирай. У нас неприємності. Мабуть, вони нас не помітять. Нам летіти 4 години. У цей час завтра провінцію Шайкон буде знищено нашим газом. Це літак смерті. Затримати їх! Затримати! Зніми це. Що? Я хочу зв'язатися по радіо з Лос-Веракрус і наказати Кортезу негайно прибути сюди. Так краще? Тримай, тримай. Ми повинні знищити газ. А мені потрібен Салір. Викличте допомогу, я не хочу більше нікого втратити. Скільки патронів лишилося? Я хочу, щоб ти негайно злітав. Але мені потрібен дозвіл. Ось твій дозвіл. Злітай! Літак злітає. Вперед! Чорт! Швидше! У мене ідея. Ходімо. Затримайте їх! Вбити їх! Вбити! We'll be right back.
Як ти? Гарний постріл. Так, та це не я. Я не влучив. Це ти влучив. Чортівня, я схибив десь на милю. Це ти влучив? Ні, ти. Я хотів тобі комплімент зробити. Клас. Ось тепер це майже кумедно. Так, я згоден. Де Салір? Ви двоє прибули у нашу країну як шпигуни. Далі ви втекли із в'язниці. І зараз вбиваєте моїх людей. Я наказую вам залишити цю країну. І щоб я вас більше тут ніколи не бачив. Я хочу побачити, як цей літак злетить у повітря через 40 хвилин. Все зрозуміло? Якщо ви коли-небудь повернетесь сюди, я вб'ю вас своїми руками. Літак було затримано через небезпечний вантаж. Він буде знищений. Злітайте. Що це? Ти виграв. Швидше, доки я не передумав. Хіба я такий покидьок? Ходімо. Вибачте, ми приземлилися. Де ми? Веракруз. А ти куди зібрався? Френк? Френк.